Що заважає реформам? На цю тему дискутували міжнародні та українські експерти в Ужгороді. Чи не найгострішим моментом дискусії стало обговорення питання, чому Україні з її потужним економічним потенціалом не вдалося здійснити успішні суспільні реформи? Як це зробили країни-сусіди? Чому в Словакії, в Польщі, в Венгрії ситуація краще, ніж в Україні? Коротко сказати, тому що ці країни робили реформи і вступили в Євросоюз, і після розвалу комунізму, і Україна після розвалу комунізму цього не робила. Головним чинником, на думку голови стратегічної групи радників при Кабінеті міністрів України Івана Міклоша, стало те, що в Україні, на відміну від постсоціалістичних країн Центральної Європи, зі здобуттям незалежності до влади не прийшли нові еліти. Спроможні провести системні зміни, відомі широкому загалу як шокова терапія. Наприклад, в Словакії ніколи не було гіперінфляції. В Польщі і в Чехословакії була підготовлена група молодих в то время, або не старих, нових еліт, прежде всього економістів, які знали, як і що зробити. Щоб на розвалі одної системи построїти систему, це не було легко, це було тяжело, але щоб построїти працюючу ринку економіку. Кстати, тогда это называлось в Польше и в Чехословакии, это было очень похоже, это называлось шоковая терапия. Першочерговим сьогоднішнім завданням українського суспільства у проведенні реформ голова стратегічної групи радників при українському уряді Іван Міклош вважає подолання системної корупції, найбільшими оазами якої залишаються держпідприємства та контрабанда на митницях. К сожалению, в Україні создалась система коррумпированной олигархической, не работающей рыночной экономики. Одна вещь очень важна, когда мы смотрим на это, почему. Почему удалось в Чехословакии в то время, и не удалось в Польше, и не удалось в Украине. Почему удалось в балтийских странах, и не удалось в Украине и в России. Одна важная, очень важная вещь была, что в то время в Чехословакии, в Польше и в балтийских странах были новые элиты, которые были готовы сделать системные изменения и управлять реформами. Попри це, Іван Міклош вважає, що нині Україна має усі передумови для проведення успішних реформ. Аналіз урядової програми, затвердженої Верховною Радою, дає підстави вважати, що її реалізація надасть Україні можливість стати однією з найбільш реформованих країн світу, як свого часу Словаччина, і досягнути високого і стабільного економічного зростання.